Взагалі, подія така, як реформація, вона може бути недооціненою або навпаки її можна переоцінити. А для мене вона свідчення того, що за церквою завжди стояв і стоїть сам Господь. А в книзі Об'явлення в перших розділах йде мова про те, що Ісус Христос зображений як той, який ходить серед 7 свічників. І впродовж всієї історії християнства ми переконуємося в тому, що Він дійсно Він працює і направляє розвиток своєї церкви. І коли прийшов час, коли в церкві прийшли застій, коли церква відступила, коли церква, можливо, в якійсь мірі відмерла, то Господь послав людину, і через цю людину Він зробив велику справу. І тому в цьому це свідчення того, що Бог живий, Бог працює, і, як написано, ворота пекла не здолають її. Тому реформація – це ще раз свідчить нам про те, що коли відбувається якийсь процес негативний в церкві, Господь втручається. До речі, так було і під час Старого Заповіту. Коли ізраїльський народ, він в своїй масі відступав від Бога, то розпочинались неприємності. Господь тоді посилав ось таких реформаторів, як Мартин Лютер, але, можливо, ось такого масштабу для одного народу, для однієї держави. І коли приходив цар богобійний, розпочинав якісь реформаторські дії, народ знову повертався до Бога і відбувалося відродження. До речі, я скажу, що наша церква, ми маємо з кожної середи таку ранкову молитву, і вже впродовж, як мінімум, десь 10 або 12 років ми завжди молилися і молимося про пробудження. І тому для нас, скажімо, це надзвичайно важливий момент. Ми хочемо, щоб і церква і надалі вона зростала, щоб вона зміцнялася, щоб вона була живою і дієвою. Але завжди пам'ятаємо, що серед 7 свічників, які уособлюють церкву, ходить сам Ісус Христос.